Ксенія Собчак, ідею президенти. Російська телеведуча заявила, що вирішила взяти участь у виборах 2018 року. Себе вона назвала кандидатом проти всіх і закликає співгромадян не ігнорувати голосування за главу держави. Раніше у російських ЗМІ обговорювали її як ідеального спаринг-партнера для Путіна. А сама Собчак запевнила, що готова зняти власну кандидатуру на користь опозиційного Олексія Навального, якщо тому таки вдасться зареєструватися для участі у виборах.